Зі своїми фотомоделями він зустрічається на набережній. Спочатку знайомство, адже і моделі, і фотограф одне одного бачать вперше. За кілька хвилин після цього уже починають фотосесію. Просто легко смотреть вверх, в сторону от дома, криші. То есть вдаль, щоб воно примерно взгляд розвинуло. Чуть-чуть вдаль на мене, кілька кадрів ми робимо. Хорошо. Для гарного фотознімку треба небагато. Хороше світло, професійна камера та розслаблена модель. Багато хто, каже Олег, уперше побачивши камеру, трохи ніяковіє. Тож з людьми завжди треба розмовляти. Нужно какое-то уже, щоб було, хоча б мінімальне какое-то взаємопонімання, тому що это, как сказать, такая определённая интимная, можно сказать, действие, потому что если чужой человек, когда тебя фотографируют, ты боишься, там и фотоаппарат огромный, фотографии получаются перепуганные лица, кому это надо, никто не хочет таких фотографий. Безкоштовно фотографувати людей Олег почав цього літа. Неприятно, когда дома лежит фотоаппарат и любимое дело есть, а оно как-то не реализовывается. Спочатку просто виходив на вулиці міста, шукаючи своїх героїв. Спочатку було дуже цікаво, коли ми просто ходили, пытались что-то там людям бумажки роздавати, вони пугались. Потім почав вести запис у мережі Facebook. І наразі, коли приходить на набережну просто погуляти з сім'єю та відпочити увечері, його вже чекають охочі отримати якісне фото. Людям дуже заходить, їм подобається. У многих людей не хочуть в соціальних сетях виглядати красиво, а на телефон портрет зробити дуже тяжело. Реалізація себе як фотографа, гарно проведений час, нові знайомства та подарунки людям у вигляді професійних фотознімків. Це те, заради чого працює фотомеценат. Мені дуже подобалось, я бачила вже деякі роботи в самій камері. Впечатлило. Вот эмоции передаются именно эмоции. То есть не просто это фотография портрета, а еще и какие-то вот состояния вот такие интересные. Втім, шанс на професійне фото іноді можуть отримати не лише зареєстровані люди, а й звичайні перехожі. Адже виділений на прогулянку час Олег завжди намагається провести з користю. Тож фотографує він навіть під час інтерв'ю. Катерина Данчина, Руслан Шевченко, ТВ5.